Прогноз погоди на 24 жовтня, понеділок. Схід сонця – 7 година 22 хвилини. Захід – 17 година 49 хвилин. Місяць у Леві – продовження 24-ї місячної доби. За народним календарем, 24 жовтня вшановується пам'ять апостола Пилипа. Якщо цього дня вранці випав сніг, можна було очікувати студенну зиму. Наші пращури казали – кичига і вороч лопать водяного колеса. Сперечаються. Селяни на млин молоти зерно возять. З цього часу починали заготівлю борошна. А ось якою буде погода 24 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 жовтня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. Без опадів. Вітер східний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 773 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 67%. В Миколаєві нічна температура – плюс 4 градуса, а в день – 10 градусів тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 4-6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 9-11 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!